Доброго дня! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – значення природи для людей. Наша планета Земля дуже велика. Кожен її куточок відрізняється різноманітною природою. Але у кожної людини є своя рідна природа. Навіть якщо зустрічаються найбільш красиві місця, то рідну природу не може ні з чим порівняти. Це все, що знаходиться навколо нас і не створено руками людини. Це природа батьківщини, де кожен народився, виріс і живе. Вода – найпоширеніша і найнеобхідніша речовина на землі. Послухайте, будь ласка, вірш. Вода – це сік життя, це ДНК природи, це наше майбуття, це Божа нагорода. У ґрунті сухому насіння не зійде, не може вирости рослина, і до бутонів їжа не дійде, і рослина зів'яне і загине. Ми можемо без їжі прожити дні, тижні, може місяці. Та воду, якщо нам не пити, то нам не прожити й 3 дні. Крихітний зародок у воді, в цій цілющій рідині, дозріває і здоров'я набуває. Ось такий чудовий вірш. Вода – джерело життя. Значення води важко переоцінити. Тому у всі часи відношення людей до води було бережливим. Не випадково в народі є такі приказки. Там, де закінчується вода, там закінчується життя. Вода – джерело життя. Природа грає велику роль у нашому житті. Кожна людина повинна навчатися цінувати те, що її оточує, намагатися берегти свою рідну природу, кожне дерево, листячко і навіть травинку. Вчені довели, що в оточенні дерев ми стаємо здоровішими як фізично, так і психічно. У лісі або в парку приходять в норму тиск і серцебиття, легше дихається, поліпшується настрій, навіть підвищується імунітет. Зелений колір листя й трави позитивно впливає на працездатність і душевне здоров'я. І спілкування з тваринами необхідно для людської психіки. Воно лікує нервові та серцево-судинні захворювання. Отже, природа – це мати всього живого на землі. Закони природи об'єктивні, та на її мудрості побудований світ. Людина бере значно більше від природи, ніж інші організми. Вона добуває корисні копалини, вирощує культурні рослини, розводить свійських тварин. Природа є джерелом енергії для людини. Людина не лише використовує природу, а й змінює її, часто завдаючи їй шкоди. Природа
Це найважливіша умова існування людей. Від природи люди отримують усе необхідне для свого життя. Значення природи в житті людини величезне. Вона – наша мати. Ми з нею одне ціле. Тож бережіть її. Якщо відео було вам корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!